Ні, поїхала вже? Ні, поїхала. Вже поїхала? Поїхала. А як? До тебе вже є мотик, а в тебе зараз під хатою буде, коло пожежі. З чоловіком буде? Що ти скажеш? Ти на чому хлопець? Все? Все, повторно. Ну, тільки якщо класить, то ти як хлопець каже? Класка. Типа така тітка та Васька. Знаєш, Васька, закромка Васька. Ні, не знаєш? Та корова така, що вивели до корови. Ну, то Васька. То на тебе каже хлопець? Зламайся, подивись. Ну, буде голова. Можна, все. Так, попало, так. Так. Весело, емоції по тобі, емоції. Весело це. Все, все, наливай. Треба щось. Між собою. Ну, ви за таким попробуй підняти, я не знаю, чи ти його підняєш. Так, можна. Душа маска. А ми йдемо на це? Дякую. Є? Батьки є? Hoyra, веселее!
наші батьки, любимо суки. Я би не казав, що ти вдома, а йдем, що тобі попалимо зараз на дурацькому столі, аби наші господи не несли вдома оту прекрасну таку самогонку. Зустрічаємося всі на дурацькому столі, а музики вам грають весільного Маша!